У сутінках, коли браконьєри пливуть вудити нерестову рибу, на них чатують інспектори. Добрий день. Добрий день. Сільгаспка рибоохоронний патруль. Що там, риба ловиться чи ні? То поки не знаємо. А, ви тільки збираєтесь, так? То ви знаєте, що заборонено, не можна ще наловити. Тарас із дружиною – порушники. Свою провину визнають. Рибу випускають і прямують до берега. Себе називають любителями, натомість нарікають на численних справжніх браконьєрів. Вони вночі працюють. Вночі, як у вулику тут скрізь. По звуку розумію, що вони за цим островом. І там гарно працюють. Таких місць в акваторії Черкас не один десяток. Їх рибоохоронці патрулюють насамперед. Це території, де неститься риба. Нічний час і днем виходить десь близько 3 човнів з патрульними і відстріжуємо, щоб не було браконьєрства. І дійсно за період нерестової заборони було виловлено близько 800 порушень рибальства. В першу чергу це грубі порушення. У пошуках легкої здобичі браконьєри перегороджують рибні шляхи, зокрема сітками. І шукаємо заборонені знаряддя лову. Як взагалі це проходить? Ми бачимо такі проходи, браконьєри вони самі роблять для того, щоб встановити заборонені знаряддя лову. Там ятиря або сітки. Патрулюють інспектори рибоохорони не лише вдень, а й вночі. Браконьєрів виявити нелегко, тож вони притишують хід та прислухаються до кожного шурхоту. Пішком сюди, бо ми зараз під'їдемо. Що ви турбуєте? Ніч дає перевагу браконьєрам. Порушники зазвичай викидають за борт човнів мішки з уловом. А мішок що то за викинули? Я останусь, я хлопці, а ну давайте підпливайте сюди, підпливайте до нас. Інспектори пояснюють, якщо вдається піймати на гарячому порушників, деякі з них вдаються до погроз або втечі. Буває всякі і погрожують нам, що там завтра ти вже робити не будеш, або там йде додому, оглядуйся там це, і тікають, що і мотоциклами тікають, і машинами. Неушкоджену рибу із сіток та ятерів випускають, решту конфісковують. Від початку року вилучили близько 4 тонн водних ресурсів. Тут, бачите, дуже різноманітно є, і чихоні є, такі карасики, сазанчик. Річний, гарна риба. Через свавілля браконьєрів у Черкаському Дніпрі в кілька разів зменшилась кількість сома та судака. Падає популяція інших промислових риб, бо браконьєри виловлюють навіть мальків та маточне погорів'я. Дивіться, яка здорова тарань, вона ще не віднерестилася, вона може викинути близько 10 тисяч кринок. Заборона на нерест на цій ділянці завершується цими вихідними, тоді відкриється сезон рибальства. Але інспектори нагадують, навіть тоді у заповідних територіях рибалити не можна. Яна Вимаренко, В'ячеслав Рамадан, Черкаська область, 5 канал.